мільйон, тобто... В програмі немає цих коштів. Усинський мост, Усинський мост. Да. За церкви там. Ну, подивіться по програмі. Ну, давайте відкриємо програму, подивимося, що робиться. Я говорю, те ж саме те саме. В програмі? Програмі цю. Дайте члени комісії хоч слово скажуть. За вами ж не втопиться ніхто. Так членам комісії цікаво. Так, а підождіть, а як не втопиться? Ну, ми ж бюджет обсуждаємо. На сесії буде. Ну, давайте на сесії буду задавати, а можу прийти. Це я дело в тому, що я, можна, я теж хочу зрозуміти. Ми у нас засідання комісії, да. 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 А виступають за сцени. Ну, хоч би з вашого розрішення. Или давайте мы будем слухать. Ну, я не принимал. Ну, скажите, мы видим ради Бога. А я вам запрошу. Я не знаю, у нас комиссия еще заседала. Она еще не закончилась. На 3 години запросили. Ну, я не запрашивал. Мы же не запрашивали. Кто запросил, я не знаю. Давайте или закончим комиссию. Что мы запрошу? Ну, вы же скажу. Комиссия по одному питанию 2 часа шла. Мы же не это. Не виноваті. Давайте на сесії. Определіться, да, і комісія засідає, і всі вмісті. Так, а що на 3 часа правило? Я не знаю, так. Тому що бюджетна комісія почала роботу в 10 годин. Ми розраховували, що вона до 3 годин, вона завершиться і будемо довести. І буде, да, а на даному термі ми ще не закончили, ще навіть не приступив до бюджету. Так, значить, я по факту, я, Юрій Юрійович, не зрозумів. До 15 годин планувалося, що, як ви тільки що сказали, робота бюджетної комісії закінчиться, і ми зможемо довести. Да, довести, да. Факт того, що прийняла бюджетна комісія. Да. Так тоді ми тут, згідно вашої висловлювання, ми тут просто як пасажири посидіти, подивитися на наших колег. Ну, да. Так виходить? Да. Ваші слова. Смисл. Ні, що, ви тільки сказали, тільки мене вивчили, три роки так сидів. І нічого. І потім ми прийшли всі, сіли, ви скажете, дорогі депутати. Ну, прописано положенням так. Дорогі депутати, комісія розглянула, бюджет прийняла, ось вам, ну, кому достанеться. А в прошлому році бюджет йшов по всім комісіям, ми їх обговорювали, а в цьому році Валентина Івановна, питання до вас, чому в прошлому році, то ці питання, бюджет проходив по всім комісіям, в цьому році вони не пройшли по комісіям. Не соціально-економічні. Тому що нема ще рішення бюджетної комісії. Бюджет це не зрозуміло, тому й запрошували вас всіх на 15 годин. Так ми так оце, на спільне засідання інших комісій з розгляду питань бюджета. Почули? Так, а можна було це питання винести на кожну комісію, кожен би обговорив? Ну як же ми без бюджетної комісії винесли на інші комісії? А ми ще не заходимо. А як комунальні питання виносяться на інші комісії? Я так не розумію. А що, бюджетна комісія 10 днів назад і так? На другі не виносяться, щоб ви знали. А тобі скажіть тоді, будь ласка, ми бюджет формуємо з доходів чи з видатків? Чому формуємо бюджет через Ну, потім доходи під видатки. Ми розглядаємо програму. Так я ж не проти програму. Так якщо програма була пов'язана з тим програмою, які в нас заплановані. Та програма. Давайте сумуємо доходи міста. А що будемо робити? Комісію заходить. Всім спасибо, всім на свидання. Та є на сесію вже не приходити, ну, рішились. Ну, так, виходить. Що приходити? Статистом бути, чи що? Валентина. Ну, так виходить. Що виходить? Ну, статистами виходить. Нам довели до відома, їх приймайте, що хочете. Ну не можемо ми на комісії винести питання без рішення бюджетної комісії. Ви це почули чи ні? Матеріали вам всім роздали давним-давно. Підготовилися. Оці матеріали. До розмови. Оці матеріали тільки у них надавали. Не було їх уже. Так що, Грилач, не приїжджай сюди. Ти не нужен тут. Ми ще не рішили. До ранку виїжджаємо. Що я приїхав? Грилач, ми всі дали вас видіти. Особливо я. Особливо, як ти сказав, не помогли комісії. Так, а я не обіжаюся. Я не бачаюся. А я не сказав, що сказав. Я що сказав? Пожалуйста. Що дуже радий бачити. Я ще хочу знову сказати. У Мосту Косумській є питання у членів комісії? Немає. Ще все, але по питанню Мосту Сумська. Є питання? Ні. Немає.
Нема. А куди взялась цифра? Ідемо далі. Предварительно проєктантом, який проєктував Мозбатюка, який нам виготовляв експертний цього штану Батюка, ми його запрошували по сезону, ми виїжджали, дивилися, ми почали опрацьовувати технічну можливість, тому що там конструкція моста інтересна. То предварительно він його оцінив. Ну так як ми деньги по документам заключали, сказав, що в принципі вартість і проєктне рішення буде типовим, як і для моста Батюка по пішохідній зоні. Так там тільки пішохідну зону? Тільки пішохідну зону, ну в ту суму ми плануємо, я думаю, поміститься хоча б метрів по 30, по 40 підходи сюди, ну, тротуар. Там хоча б з одної сторони, якщо туди йде, там ота яма, туди йде, провулок і яма. Асфальтірована. Там калюжа така стоїть, що сторона спідторіна зона. Там річка, паралельно. Георгій, а скільки там ДТП було? Ну от, що там була калюжа, вона вічна. Там з'їжджають одразу в яму. Та я там живу, за. А, ну, чому вчишся? Я вчишся. Я тільки за. Чому ми тут можемо вносити пропозиції, протокол, щоб люди записали? Якщо нам дають рішення, як я тоді можу пропозиції внести на комісію? Розглянуть мої пропозиції, розглянуть на якійсь комісії. Де їх, коли будуть розглядати? Хто їх буде розглядати? Я ж вимагаю мої пропозиції розглядати. А мої я набрав до слова. Так, слідуюче питання в нас. Капітальний ремонт каналізаційного колектору по вулиці Кинща, 1495. Ну, мільйон. Та ми його пропостояли раніше. Через річку. Значит, коллектор начинается с территории бывшего помещения сельского казначейства, там первый колодец у нас идет, переходит улицу Киевскую, идет через частный двор, выходит в береговую зону, где администрация стоит. Проходить через кільську двір, проходить під землею, виходить на берегову зону, йде по поверхності, там порядка 50 метрів. По поверхності, по землі колектор? Так, да, він зверху йде. Ну, труба лежить. Так, да. І потім далі плавно він погружається в ґрунт і виходить до садика, там де ми робили санацію, то на переїзд. Сказка. Да, на угол там. І все, і ми, виходить... Через річку і на Гончаренка, ДНС-ному району. Роботи запланировані іменно на цей кусок до садика. Тому що в садик ми пройшли санацію, ну, коли робили поміст участки, там санацію пройшли. Значить, 450 метров у нас общая протяженность по проекту, по-моему, 900 метров, что там до метра может помиляюсь. 450 це ті, що в землі промивка, ну, повигрібати восьму оттуда, ті, що по поверхності, через частні двірі по улиці Київської, санацію. 150 метров, якщо не помиляюсь. Там уже своду все вже упало. Це повністю нове будемо ложити? А оце він в районі річки, він же там, по-моєму, протікає на колесі. Це ж зі третього дня проблема. У нього верхній слот повністю. Він упав просто відкритий. Тече. Так, слідуючий у нас об'єкт. Будівництво закритої дощової каналізації за адресою вулиця Батюка, 24-26. 770 тисяч, що ми кажемо. Це ось цей двір, так? Так, може, один двір спочатку це зробити, а другий потім бут положити, щоб один... Він участвував у створі, з нього теж вода йде туди вниз і купиться 24-26. Там де люди будуть заложити, поки не буде зроблено. Люди йдуть через цей двір, це другий двір і зрізають. Та той угол, Ігор Юрійович, основний, він там заливається повністю, оце комплекс домов, там де стоїть це зайнято. Там прямо в дворі стоїть почти цілий вод, стоїть калюжа, цілий вод. Кроме того, Лівнєва... А куди ми її шукаємо? Річку? Річку. Лівнєва каналізація запланірована от практично от Праги. От Праги. Це дуже магазин за Прагою. Повністю, ви ж бачили, та лужа не затоплений.
технічні можливості перекинути воду, ми пробували на ту сторону, в ту лінію, яку ми вимили і ту шанову положили. У нас, к сожалению, не получилось. Ні в цьому, ні в другому, ні в минулому році. Ну, це ж треба під асфальт. Так, ми там пробували, тому хоча комунікації ми не можемо пройти. Тобто ми забираємо воду з тротуара. Це в перспективі дасть можливість встановити тут тротуар в центрі міста. Проходимо через територію дворів, там забираємо воду і... Юрій, ще одне запитання. А ми знайшли, ще все одно запах водорічки стоїть, каналізація. Откуди каналізація? Ми знайшли. І цвіт води міняється. Сільхозмаш, декілька моїх, які збрасують залпом воду. Ну, що там шукати? Що там шукати? Там видно, так, навіть знайшли. Ну, там видно. Ні, правильно, там залпові зброси те саме, води, яка йде від десь. Цвіт води міняється. Що? Та я туди знайшов. Запах фекальний. Фекальний. Мойка на Шевченка збрасує в городську каналізацію. Ні, я не твоє. Я на Сільхозмаша. Там скільки? 3 чи 4? Там 2-3 мойки построїли те саме. Подивіться, куди вони збрасують? Там ще там фекальний запах. Може збрасують десь в стару систему, воно вимиває потрошку. Може, але фекальний. Ну не було такої річки. Не було такої. Після освоєння Сільхозмаш. Пішла ця вся біда. Юрій. А не троящий цех там справжній? Так, там проходили. Є там видно стовпи. І на другій стороні. Я покажу. Приватні? І на другій стороні, де сільхозмаш, де кажуть. Коли числи річку, там видно витоки теж. Бачили ми ці змістові труби, які нам не достатньо. Ми півтора тижня в місті полуправління ЖКХ, в тому числі зі мною, крім того, ще залучали і працівників Шейка, ходили по берегу. Даті труби є. Ну, на момент обслідування були абсолютно сухі, по таке відчуття, що в них по 300 років вода не текла. Потім, коли ми частично переглядали через забори, це просто у них з криші лівньовка і зброс зділи в річку. Це голова ради громадської. Радченки, в неї зроблено скрещ. А далі за домами є. Є, які течуть прямо, я не знаю. Пролазили ми там все. Ну, іменно такого міста локального збросу ми теж не знайшли. Я спеціально їх ганяв стільки, тому що, ну, є. Є телефон, є фотографії. Гаркаш попали. Якщо ви наші, поможіть, будь ласка. Ми відреагуємо. Прем'єру, є свій фонд? Не треба приїхати, прем'єр не треба. Лучше не допомагайте. Натурал. Лучше не допомагайте? Так, лучше не допомагайте. Тільки не трогай. Ми з Ігорем Юрійовичем говорили про помощь підприємства, як це підприємство, яке ви казали. Ми ж нічим не допомагаємо, ми не трогаємо. Слідуючий пункт. Реконструкція вуличного освітлення в селах Стара Іванівка, Поділ, Піски, Сосонка з виготовленням проєктно-кошторисної документації. 214,5 тисяч гривень. Що це планується на цій місці? Точно реконструкція. Що це? Бо якщо буде звучати реконструкція, то повинен бути відповідний пакет документів. Ми опрацьовували це вже питання, вже навучені, спасибо вашим співробітникам і вам. Там буде тільки реконструкція. Так як там капітального ремонту, ну там немає вуличного освітлення. Будівництво під вуличне освітлення не попадає. Ми будемо робити реконструкцію. Це установка нового вуличного освітлення. Провода і світильник. Так. А вовтельки вже все зроблять? Ну, там же буде, якщо це буде новий, якщо це буде нова реконструкція, це... Реконструкція, то ви старе як реконструє, а це ж нове. Столби є, провода. Ну, провода ж будуть і ліхтарі. Так це вже не реконструкція. Столби шрехи. Опори провода знімають. Опори ще ляко відношення. При чому ви з опори? До чого? До освітлення? Яка це будівництво реально? Ну, опори, яка частина буде мати? Це до фундаменту заводу. Справа села. Всі? Всі. 214. А будного немає. Реконструкції потрібно робити те, що є. Наскільки у нас на сьогоднішній день ми приймаємо стану варовки, ми приймаємо систему освітлення села. І все. Ну як нема? Ну я на комісії. А сума яка скільки дає? Що?
Ну, ми приймаємо. Реконструювати ми можемо те майно, яке у нас є. У нас майна на сьогоднішній день немає такого сільського майна. Ми приймаємо, зараз будемо приймати. Це не освітлення, тільки на проєкт. Ну, я не готовий зараз. Останній пункт. Ні, там є система освітлення, села такого. Ну, ми з вами дискутували. Там одна штука і все, без документів. Кліментово, кажеться. Оце, що ми приймаємо. А як ми можемо реконструювати того, що у нас немає? Нам вже треба спочатку, щоб у нас було щось. Прийняти на баланс. Ну, для того, щоб щось робити, треба, щоб це було майно, що я до нього можу щось доліпити. Ні, майно є, його треба прийняти на баланс. Та немає майна. Та немає, що взагалі немає. Переліку того майна, яке нам пропонують прийняти, по старій Маєвської раді, цього майна немає. Тут не хі-хі, тут на виготовлені зараз ПКД, там буде написано реконструкція, потім будемо переробляти, ви вже определіться. Реконструкція, точно реконструкція. Ну якщо його нема, не существуюче, як ви будете, що ви будете реконструювати? Ось воно у мене є, і оце от зламалось, оце буде реконструкція його. А якщо його ні? Будівництво, це будівництво, якщо буде будівництво з нуля. На даний момент опори є, опори... Де вони обліковують, якщо вони є? В Бресі. Ну, то же саме, підстанція є, до якої будемо робити підключення, це не... Господі, шановні, про що ми спорили? Да. Давайте запишемо реконструкцію, начнемо робити проєкт, треба буде, внесемо стара світ. Старий Іванов, була всю життя без світу, водичі, і це вже побудує. Я вибачаюся, там село Будне є, я щось прошу. Є, є, є. Тільки села немає. Ні, перелики. Одній людина, яка... Семена, капітальний ремонт доріг пройшли? Ні. Новопостроєння. Так? Ні, капітальний ремонт, ні, ще з роги вийшли. Ага. Благоустрій зараз. Капітальний ремонт на суміхтів, які відпрацювали більше 25 років, позачерговий технічний огляд та експертне обстеження ліфтів. 1 641 000. Ну тут не кінець. Ну точно не можна, по питання. Скільки штук ліфтів на освітлення? 27 мільйонів. Ну, поділіть 1,5 мільйона на 27, наскільки на думку? 80 тисяч. Їх вистачить на ці ліфти. Чи може там ті ліфти є? По 70 тисяч. Це ще повинно ряду експертно-оцінку зробити. Чисто на експертно-оцінку. Ви програму до чого робиться? Оце 1 600 000 на експертно-оцінку. Може, у нас різні тут програми. Ви спросили трошки не так. Я так взагалі не буде. Є програма, я скажу. Село Будне. Програма є, ви бачите. Село Будне є, а освітлення немає. Це ви так відповіли. Так я дивлюся, що села Будне. Ніколи кажеш, ти казав, що є тут село Будне. Ви сказали на всі проекти. Це ж не на освітлення, це на проєкти. І даже так, проєкти села Будного немає. Навіщо ж ви обманюєте? Колегу, де по рядом чи два ближче, дайте бути. Там людей немає. Підождіть, ми це село прийняли до громади чи ні? Є там люди чи немає? Це немає ми відносимося. Так село Будне ви включите чи ні, шановна комісія? Воно не включено, навірно ж проведене було обстеження і недоцільно там проводити, навірно. Це ваше... Скільки там мешканців? Ваші доводи, так? Що ви доводите,
що там... Я довожу, що комісія обстеження проводила об'єктів і запропонувала включати, запропонувала тільки такі об'єкти. Це вам по селу буде, сходячи з кількості жити, вигадався варіант придбання окремо стоячі на сонячних батареях, і світильників, і встановлення там, де вони потрібні по місцю проживання людей біля будинків. Це 6 будинків. Дуже гарно. Воно десь на закріплено в документах? Ні, не закріплено. Це поточне придбання. Тільки просто слово. Це поточне придбання. Воно всю програму тут немає. Зачем ти ділаєш? Зачем ти ділаєш? Вийшлося, що в президенті там дуже світка скидає. Зараз слово встроїть. Зараз слово встроїть. Так там нікого ж немає. Так появляться світ. Світа нема, дорога нема. Дорога нема, світла нема, то земля, то є. Земля і кладовище. Кладовище посеред села. Да, кладовище посеред села. Нам може підати давати. Капітальний ремонт, да, житлового будинку за адресою вулиця Чикова 2, район міста. Це що звернення було? Хто приходив, да? Да, жінка, яка поясняла. Сергій Іванович зараз скаже, якщо задають слово, я скажу. Тому тут і вирішу, двічі знімало вітром. Хто не помнить? Помню, помню. Людина просила допомоги. Ні, то хтось ж зробив так, що її зняли. Ні, ми тоді ще не працювали. Це повезло. Мене якраз нічого подозрівають, Ігор Юрійович. Справа в тому, що знімало вітром там покрівлю, робили капітальний ремонт. Тільки от тепер на свідчення нас звернуться до того, хто робив, і заставити переробити. 5 років пройшло. Який 5 років? Це було, я не пам'ятаю. Я тоді робив лісної 3, це в один год. Це вже гарно. Ні, так я не проти. Вже пройшло годів 7 після того, як ви тут. Що там робиться? Так не робиться скільки. Дивіться, в нас що виходить? Ми жінську консультацію робили 3 рази капітальний ремонт. Зараз ще раз. Ніхто не відповів. Ні, ну а що, ну так що робили? 3 робили ремонт капітальний, жінський консультацій. Не капітальний. А який? Покрівлю. Текучий. Покрівлю, капітальний. Протікаючий. В договорі повинні прописати гарантії. Один раз капітальний, а то були ремонтні роботи. Так, я повністю перекрив. А повністю капітальним, тоді внутрі буде, Сергій Іванович. Я покрию. Ні, якраз не я. Вже ваше требування учтено. Це десь 11 років. Це робимо. Ні, покажіть. Хороший знайомий. Ну, які ви будете у нас всі робити? Ромничу, що опять? Ні, не ромничу. Та йомою. А хто? Там ми це робили. Розказуйте. Ви про що питаєте? Ні, це ми подаємо. Так, давай. Прихвалі це робили. Вітя одноглас. Капітальний ремонт адміністративного приміщення за адресою вулиця Незалежності 5. 650 тисяч. А ті освоїли 1 800 000 освоїли. Знаєте, знаєте. Знаєте, що достатньо буде 1 800 000. Ні, це проєкт. Це майже проєкт. Так, а казали б, наш ми тільки 1 800 000, я розумію. Що це таке? Це опять на цей суд чи? Да. Та подожди, коли... знаєш, 50 на 50, скільки? Ні, то майно і обладнання. Так, ні, ми їй робимо ремонт, а вони на таку суму нам дають обладнання. Да. Чим більше ми... Це щоб закінчити ремонт. Чим більше ми вложимо в ремонт, тим більше нам дають обладнання. Де список обладнання? Є. На яку суму? На яку суму? Ну не на 2,4 мільйони. 850... Все, ми перехапнули. Плюс мебель. І що? Та там мебель з красного дерева должна бути, щоб дійти до такої суми. Олег Васильович, діло нормальне, це вже з нами в городі відкрито, в центрі міста. Як трасенце йому? Ні, подождите, якщо зробимо центр міста, суми не оговорюємо. Чого? А трасенце ж робили і трасенце дали ж фінансування. Так, а скільки? Якщо хочеш, то узнай, скільки там. Ну, узнай, буде інтересно. А ну давай на сесії виступиш і розкажеш.
50 на 50. Ні, не 50 на 50. Ні, туди ж проєкт робили. Ні, ну ви казали, що ну, так, 50, а що 600 тисяч, за що не хватає? Не дали нам тоді проєкт, сказали, що ще нема готові, треба спочатку виділити кошти, виготовитися проєкт, і тоді буде відома сума. Я не бачу. Ні, я бачу пропозиції, бачу. Бачу, що в середині все викинуло 1 800. А що зараз 600 тисяч, 2 мільйони, це серйозний фундамент, що не бачу. То пандус, я бачу. Ні, а проєкт є, значить, я можу подивитися. А в кому подивитися? Ні, ми провели тендер. Там тендер на закупівлю. Я можу подивитися. І там проєкт йде іменно на два... Скільки там все? А скільки там квадратних метрів? Після цього об'єкту, я вважаю, це неправильно. Провели тендер, сказали, що ось оце здання, це треба зробити, ми даємо там мільйон чи два. От, мільйон 800. Мільйон 800 дали. Виграє переможець, може некоторі не зуміли зіграти, да? Тобто, і ми зараз додаємо ще 650 тисяч. На основании чего? Мы же пляшем, вот выготовили только что раз на документации от стоимости объекта по проекту, по сходному следному расчету. Убираем оттуда вартість проектных работ, ну, эскизы, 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 эскизы. У нас залишается сумма выполнения работ. Яка и игра? Да, на ней мы оголошуем. Но сумма не та, что там наша делается, а проектная. Проект. А проект якась? Мільйон 800. Два. Ні. Ще за кутю програм 600 тисяч. А з чим-то оце така цифра цікава. Трохи більше, менше, з чим-то. З чим-то. 2-4. Ні, ну не, давайте ми не останавливаємося, так, давайте, ми ще тримаємо 800, ми ніхто не бачимо. Ну, є проєкт. Та є ж проєкт. Як це є? Ну тут немає, ну він є. Ну проєкт же був, коли ви не зайняли. А вони сказали, що ми виділяли гроші із-за наявності наших грошей. Так, було сказано приблизно. Ви не вбачили було, виділи скільки балки. Треба виготовити графік, виділити гроші. Подожди, так не годиться. Є якась ремонт квартири. Приходить строїтелька, блін, 3 тисячі гривень. Хорошо, все, поїхали. Він каже, подожди, ні, 9. А я вже зробив. Ну, то ж саме. Не так трохи. Хорошо, приходить вашим язиком, приходить строїтель і каже, 3 тисячі гривень. Ми кажемо, у мене зараз є 2. А тисячу ми тобі подобати. Це стоїть знає. А депутати про це не знають. Ні, Васіч, не так же. То, коли в тебе є закон про тендер, ти должен виставити на цю тендерну вартість. Це називається, якщо ви занизили, і той, хто виграв, потім додають, це вже трошки не те. Може, якби ви знали, і завжди, я не доказав ще. Якби ти знав, що тобі то бачить, може і ти участвував, а так же розумієш, що тобі обмежили, ти економиш, а все, а я не можу, тому що в мене така вартість моїх знань і роботи. Ну, якщо це ж ви не той, хто знає, що додають, правильно? Правильно. А проєктант, ви ж не знаєте проєктант. Щоб дали мебель, там же наші ж виконати їхні умови. Звичайно, ваш тендерної пропозиції. Ну, хто виграв? Тендерної пропозиції було прописано фінансування на 19-й рік в межах тих коштів, які були виділені. Це було відображено на етапі проведення тендера. Інші кошти показано наступний рік. Ні, тендер був грався на 2400. Да. 2400, але з календарним планом графіку фінансування. Я задаю питання, на яку суму грався тендер. Ну що? Ну ви так махаєте рукою, я вам пізнаю, що ви граєте. Я ні, я не граєте. Я не граєте. Я не граєте. Ви граєте результат. А чи ви то виграв? Фірма яка? 2400, а зараз ще додаємо 600 чим-то. Хто виграв? 2800. Откуда Рома? Откуда фірма? Рома. Асфальт розбив. Ремонт розбив. А що, там були різні учасники? Та я ж не проти, у нас Ромівський район. По виконанню одна все равно. А чого ви участвуєте? Я помогу, если сейчас заучаствую. Попрошу, ой, сравнил. Ну и шо? И шо? И шо? Долевой участь. Шо? Ну я кажу, если бы знал, что может 2,4 миллиона тратить на изначальном этапе, то депутаты вообще сказали, нам не надо, это нам юлицу своей имели. Они будут сейчас строиться, не? За 100 тысяч долларов можно купить пивоактивки. Да что ты рассказываешь? Да что я рассказываю. Я тоже, когда начинала строиться, думала, что это было. А тут вы начали строиться, то вам так кажется ваше. А коли ви почали строїтися? Я до приходу в місто грав. Ну, тоді було добре. Ні, ну 100 тисяч доларів, що тут продається? Славно можна було купити. В принципі, розмістити. Так, що далі?
Меш, ну ти ж купляти хотів долар, а продавати. Купуємо чи продаємо? Купуємо чи продаємо? Не на продажі. Давай. Ну, 2400, 2300. Тут же встановлення місця будівної діяльності, оновлення історико-архітектурного опорного плану міста 197,6. Це вічна тема, що ми робимо, ми робимо. Оце так, а що ми тоді? А денег пініш, да? А коли буде робитися цей історико? Ніхто. Це ж так собі. Давай крім прошлий бюджет, так я знаю. Деньги сюди. Ну що, на розпорядці технології. Ну і так по порядку. 1,6. Завдання 1. Так, там фінансування. Ні, я просто думаю, може. Визначення наше. Я так розумію, козяти зовсім там. Я не помню, там не мені 45-40 тисяч. Ми повинні зробити цього передати. Виготовлення Роздамо, а так це буде мова. А там хоч один построївся. Те ж саме. Оце то воювали, кричали. Кричали. Мало того, що ніхто не писав. Суперфіція, ніхто не отримано. Нічого. Ти можна дати скасуємо полову. Ну, вже ж людей. Вони вже попривітізували. Продаю. Суперфіція не пішла, пішла проводити. Тоді покричали на горну зелену, і ти стало те, що я сказав. Я зараз прийду. Давай, я буду. Об'єднаної територіальної 171 тисяча. Що це таке? Вимога законом з цього року введена на будь-які роботи, будь-які стратегічна екологічна оцінка в Криму. Хто її проводить? А якщо не зробимо? Чуєш, Юрій, а якщо не зробимо? Виготовлення цифрових планів, масштаб води, забезпечить генерових 10 літрів. Топо плани в оселах, також Стара Іванівка, Лисовська, Клементова, 85 тисяч. Це та сума, яка нам обійшлася громадою.
Так це ж не моя. Будемо надіятися, що це не ваші і ваші потенціали. Це не смисло. Завдання оперативне управління та ефективне використання земельних ресурсів. Виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель по пристані залужених кав'ятих великих озерок. Виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель міста Овтирка. 326 тисяч. Виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів сіл Стара Івановка, Клементова Соколка, Будне-Пільський Поділ. 158 тисяч. Запитання можна? Питання. Можна. А які ми, да, ми робимо грошову оцінку для того, щоб перспектив здавати в оренду, да, які ми обрахували доход, що отримаємо з цих сел? Є? Поки що не можливо. Я розумію, по місту теоретично є така, хтось десь брати в оренду, що ми там будемо здавати або робити, смисли, спішити. Ми ще там не отримали, не бачимо, що ми вже там робимо грошову оцінку. Вона, по-перше, має обмежений термін. Григорій Ніколай, я це маю обмежений. Має обмежений. У тебе буде документ, що тебе є грошову оцінку. Він буде діяти певний період. Вона всі 7 років, вони всі 7 років. На сьогоднішній день існуючі договорів оренди 1200 є. Це на земельні участки? А ми попадаємо під це? Це ж буде як там землі сільхозу, а не громадські застройки. Ні, в тому числі є і такі, і сільгосп використання, і в межах населених пунктів. Тож у нас є 1 гектара 24 тисячі. Ну я хочу почути, яким матимемо дохід і все. Ми тратимо туди по 700 тисяч, який отримаємо дохід за рік і все. Більш-менш нічого не цікаво. Ми, я вам чесно кажу, ми сльогоспа не можемо. Ну ви ж назвали тишу чист. Тисяча земельних кілометрів, оренда одного гектара. Ми знаємо тільки скільки договорів, скільки. Ми не знаємо ні площі, ні розміру. Так а як виходила сільська рада доходи тоді? Та ще не дали нічого. Ні, стоп, вона жила до нас. Була старіша. Які вона виходила доходи до тієї землі? Так ми ж повинні, що будуть бюджети все передавали. Вони ж повинні надати цю інформацію. Не, вони чого, ні ва, точніше нічого. Да як і документи, ні ва, є. Я розповідаю на питання, які ви задаєте. На сьогоднішній день ми не можемо зробити, тому що сільська рада, передачі, ми розраховуємо, що ми отримаємо по земельну книгу, реєстр договорів оренди, ми не отримали нічого, взагалі нічого. По списку. І зараз ми направили запити до землекористувача по 4 юридичним. Там виграцьки немає. Ми витягуємо, що він сидить вищий кадастровий реєстр. Із реєстра витягуємо одну ділянку, формуємо ми зараз цю базу. Тому що, на жаль, сільська рада і, мабуть, не просто нам інформації не дала ніякого. І мало того, жоден з 4 юридичних осіб, які там орендують землю, також не відповідь. Жоден. А їх там чотири. Там сад, там фермерське господарство Сугар, там Нива Агротех і Зарічанський. Тоді питання, а ми, які там їх договори, наскільки років, з матьми ми право мішатися, ні, тут вас тут діяльність. Хоча ми зробимо, прийдемо до підприємців, питаємо, ми договор на 59 на 49 років, я вас знати не хочу. Якщо договори закінчені і землі, паїв використовують на законних підставах, ну як ніяким чином не трудиться. Але існує велика вірогідність того, що крім заключених договорів, є земельні ділянки, які не відображені на тих договорах, а просто використовуються. Я не використовую. Це гадання на кофейному. Ще нема кадастрової карти України. Є тільки нема грошової оцінки землі, ділянка читається сформована. Ну так, а як ви вичислили ці ділянки? Та як нема кадастрової карти. Що там? Що? А як координати будуть відбувані? Прокурори будуть ходити? Та нам ніякі координати. Там дуже проста система. Ну ладно.
Так, слідуючий пункт у нас завдання 2 фінансово-кредитна та інвестиційна підтримка. Виконання заходів з розвитку малого та середнього підприємництва в місті. 65 тисяч. Програма виконується 100%. 65 тисяч малих підприємств. Це програма виконується. Навіть Сергій Іванович, а не так уважно. Ну а як? Ви візьмите купити. Ну я ж у малому підприємництві. Ні, де своє, не знаю. Ні. Рік, мабуть, не буде. Слідуючий, капітальний ремонт житла осіб з інвалідністю внаслідок війни та особам, на яких поширюється закон України про статус ветеранів війни. Ну, скільки ж там багато вже житлових приміщень. Який це пункт, скажіть? Покращення матеріально-діагностичної та матеріально-технічної бази закладів. Завдання 2. Капітальний ремонт другого поверху кабінетів 24-27. Та стоматополіклініка. 1 510 000. А де ж ти не подійшли ремонт другого? Стоматополіклініка. Так вони, ми ж їх же немає в програмі. Ні, програма робиться, але програма не затверджена 2020 рік. Не програма, а 2019 рік програма. Але 2020 рік програма ще не затверджена. Не знаю. 310 000. Придбання комп'ютерної техніки для КНП Оптицька центральна районна лікарня. 120 000. Які скільки? З якої цієї лікарні? Трьох. В чому сказати? І почув. Скільки вкрали? Що до мене основного? Запрошувати кому ми їм запросили? Так, але лікарня в 10. Сім'яна, а можна питання? А чого ми Коваленко запрошуємо, а не керівника підприємства? А вона головний розпорядник. Я не заперечую. Ну, а вона ще тоді нам головний розпорядник. Ось на вашу розпорядку. Нам прийшов. Ні, головний бухгалтер чи заступник питань немає. Чого Коваленко ми спрашиваємо? Через неї гроші пройдуть і все. Не більше не буде. І що? Вона повинна знати всі питання по медицині. По підприємству, слухайте. Я такий самий депутат, як і вона. Для чого? Заважає врачам ці компетенції. Навіщо? Навіщо? Планується на слідуючий рік. Лічити комп'ютерна техніка, закупка для того. А по одному питайте. Вона вже так голову крути. Сім'яна питає. Михайлович. Сім'яна на голова. Я озвучую її питання. Тут один дихніть не можна. А то я хочу, я тут сім'я. Це буде з 1 квітня. Що за привичка, що ми тебе повідомили? Поки що на сьогоднішній день озвучимо з 1 квітня. Будемо переходити. Заключаємо договори з Національною службою здоров'я. Потрібно, щоб у кожному відділенні і у кожному відділенні у лікаря стояв комп'ютер.
великих відділеннях можна по два комп'ютера на відділення, у менших в обов'язковому порядку повинен стояти комп'ютер. У поліклініці, в кожному кабінеті, де є спеціальності лікарів, за місяць лікарі будуть заносити, буде підключена програма загальна. І лікарі будуть вивчені, у лікарів будуть електронні підписи. Лікарі заноситимуть дані до комп'ютера, будуть проліковані хворі, за пролікованих хворих, по захворюванням. Є близько 200 найменувань захворювань, вони будуть закодіровані, будуть вноситися дані, що пролікований такий-то хворий з діагнозом, йому було надано медичну допомогу, згідно протоколу, яка допомога надана, буде передана до цій системи. Це дуже довго. Для забезпечення фінансування медичної галузі. Наталя, на запитання. Давайте, відповідайте. Скільки, будь ласка, програмне забезпечення є? Ні, немає. Його треба буде купувати. Немає, подождіть. Це все потрібно буде покупати. Заложувати. Ви думаєте, що 120 тисяч буде програма стоїти? Заложено. А скільки буде комп'ютерів? Скільки буде? Комп'ютері ми зараз купили, у нас вже купили. Ми купили 18 купили. Скільки треба? Треба 57. Як ви сказали, що у відділенні у маленькому один комп'ютер, у великому два. Скільки у нас великих? 57. Програма буде у нас 18 стаціонарних відділень. Вони в цьому році вони закупили. Вони в цьому році на цьому році. Ми в цьому році вчили 18 стаціонарних. Я плачу за програму, програму забезпечення. Що буде за 70 тисяч? Так, вона не готова. Наталя, ви розумієте, у вас є гроші на програму забезпечення. А навіщо комп'ютера 120, вони будуть стояти просто? На чому вони будуть стояти? Ви поки виділили 120 тисяч кілограмів, а з першого квітня. Карти стоять. Ви припорашували буде радникувська п'ята. А з першого квітня треба, щоб уже люди на них працювали. Я вам скажу, ми прийдемо до них ось у квітні. Подивимося, нічого вони не будуть робити. Не за ті комп'ютера. Пасьянс, косилка, карти, ну що, не буде. Руки будуть не буде. Нема програми, вони не знають, звідки брати. Семен, не бачу, де не буде програма, вже так і надо. Не буде фінансування. Їх треба встановлювати на щось. Треба проводити. Так, а наша там вже є комп'ютер. Вона із першого квітня, кожного відділення є по комп'ютеру. Квітня. 50 тисяч. Уже вони повинні будуть у першого квітня проводити тендер на цю суму. Їм потрібні кошторисні призначення, щоб об'явити тендер. Я поки ще живий. Сидіть, що ви кричали, що вам знову. Так, на роботі. Немає порівняти, це тільки слова, я скажу. Тільки слова. Ніколай, ще давно можна врачати. Зараз приходиш на прийом, сідаю, тебе питають, як звати, і починають вводити. Номер телефона. 15-20 хвилин, там очередь стоїть. Наш він. Що це ні? Очі стоїть. А вас договор заключили? Конечно, що я прийшла, договор заключили і швидко. Ну ви ж можна, а якщо ви йдете? Ви ж
казначейство. Ви ж мод, а як сидиш як простой, ти мінімум 15 минут, так ще мантронули чекують. І поки тебе не веде туди врач, він каже, не виходь, бо я не можу, якщо я нажму, все спортило. Все спортило, так. Нажав кнопку, все, можна йти, та йди вже. Ну це первинка. А я про первинку багато. Ви до цього 2 роки йшли, а ви хочете, щоб за один місяць це ремето рішили те, що первинка. Я просто для чого комп'ютер? Комп'ютер ще слідчий. Поки тебе не ведуть, тебе головне ввести, тому що буде медицина. Електронну картотеку буде пользуватися протоколом. Оксана Володимирівна, ви слухайте, що каже людина, те, що я вам сьогодні казав, і спорив із нею по із земельними господарствами. Зараз у відділення є по одному комп'ютеру. Що вони роблять? Такі вимоги до них. Які вимоги? Національна служба здоров'я буде брати технічне оснащення, і якщо ми не будемо відповідати, з нами не буде заключений договір. Ми тоже лікувати людей, лікувати. А вони що? А вони що? Так я хочу почути мій відповідь. Ніхто вже. Правильно, раніше кажу, приходи, врач, відкрий рот, покажи язик. І все, один вопрос задав. Відкриєм тендер, відкриєм тендер. Скільки ви вийде? Ні, також тендер буде закривати більшого. На 120 Давайте купимо смартфон. Смартфон клавіатури такої нема. Так, я не знаю,